На станції технічного обслуговування авто, яке готують для передачі на передову. Ця машина за технічними характеристиками у задовільному стані, розповідає майстер станції технічного обслуговування Ігор Чупилко. Автомобіль по технічній частині справний, єдине, що по ходовій частині робимо ремонт, тобто там такі відповідні вузли, тому що там в принципі потрібно буде в таких надскладних умовах. Для цього треба замінити там деякі елементи ходової частини, там відповідно рівні, масла, фільтра, таке, щоб вона була повністю підготовлена до тих подій. Тому що там, я думаю, що відповідно там часу і зусиль хлопців немає цьому всьому робити. На цьому відео один із автомобілів, який передали для ЗСУ, знетішено. Міський голова Олександр Супрунюк каже, автівки призначені для військових закупляються за гроші міського бюджету та волонтерські кошти у Латвії та Німеччині. Ці два автомобілі прийшли з Латвії, вони якраз мають піти на одну частину військову. Це якраз у нас є саме друзі в Латвії, і там і українці є, і взяли, скажімо, ці всі роботи по фарбуванню проводять безкоштовно. Ці волонтери теж латвійські. А єдине, що закупляється там краска, фарба, але фарба закупляється знову ж таки за кошти латвійських там, скажімо, громадян. Ми намагаємося вибирати автомобілі специфічні, саме з підвищеною прохідністю. Автомобілі, розповідає Олександр Супрунюк, для потреб військових закуповують в середньому до 7 тисяч євро. Самий дорогий автомобіль у нас був 7300. Ми закупляємо це в основному пікапи, джипи і мікроавтобуси. В першу чергу, зрозуміло, ми забезпечуємо це ті частини, які знаходяться на передовій. Я знаю, що десь біля 30, можливо, навіть і більше автомобілів, це закуплено за волонтерські кошти на Тішинські. Але, як правило, автомобілі там довго не живуть. Слава Богу, що виручають, скажімо, люди живі залишаються, але це такий розхідний матеріал. Тому потреба в автомобілях там на передовій дуже велика. За словами Олександра Супрунюка, для ЗСУ планують ще закупити великогабаритні автобуси. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.